Що характерно, я пишаюся тим, що можу називати себе не просто колегою цієї людини, а можу називати себе другом цієї людини. І всі свої перші романи він приносив мені читати. І я його перший, ну, можливо, ще хтось, але це інкогніто, а офіційно приносить мені. І він приносить з такою манерою. Знаєте, це коли людина виконала колосальну роботу, вона якось так хоче її спихнути. Він заходить до мене в кабінет і так, таким жестом мені викидає цей роман на стіл і говорить: «Йордане, ну почитайте, там я буду давати вільний час». Природі, що я відразу вже вважаю в мене ніч і вечір зіпсуті, тому що цей роман я прочитаю обов'язково. І я подивився, і цей роман називався «Королівський гамбіт». Я не думав, що десь я чув вже цю назву. Я йому говорю, що це з назви? Що він говорить, що ви просто граєте в шахи, знаєте, що таке гамбіт. А «Королівський гамбіт» це ми написали двох. І я подивився, там виявляється, що не один автор, а два автори. Ну і ви вже здогадались, хто до мене заходить виступу в кабінет, ложить свої романи, і чиї романи я читаю абсолютно те саме прочитав «Королівський гамбіт». Природі, що це є доктор філософських наук, професор заслужений діяльність науки і техніки. Це є багаторічний проректор нашого університету, голова вченої ради багаторічний, заступник голови вченої ради і зараз завідувач кафедри і так далі. Петро Королюк, я не знаю, чи це він так, а то каже його колега. Привітаємо вас. Про нього я ще трошки скажу в контексті вже роману. А тепер відносно Олександра Красовицького, який сьогодні тут теж присутній. Його я знаю менше, і тому я, можливо, він сам про себе більше розкаже, але його до мене в кабінет привів теж Королюк, ну тому що приведе письменника, як не Королюк. Привів до мене в кабінет і познайомив. Я дивився на нього очима бізнесмена, тому що Острозька академія – це великий бізнес-проект, це зрозуміло. І тому я кожна людина, яка заходить до мене в кабінет, сприймає як бізнесмена. І він мені почав розказувати про своє видавництво «Фоліо», яке я знав, то видавництво надзвичайно відоме, знамените, чудове просто видавництво, завдяки якому побачила маса літератури україномовної, в першу чергу знаходиться в Харкові, знаходилось, не знаєте, зараз вам колега скаже. Зараз з'явилася ціла низка видань «Фоліо», просто прекрасне видання і чудове. І це все керівник і володар цього «Фоліо» видавництва. Олександр Красовицький, оце він перед вами, привітайте його. Я був подивований, коли побачив, що під його авторством побачив, що вийшли і художні книжки, і популярні книжки, політичні тематики. Причому стиль чудовий. Ну, видно, бачите, людина, яка крутиться в цьому книговидавництві, начиталась так багато книг, що почала сама писати не гірше, ніж ті, що видає свої книжки. І один співавтором цієї книжки «Королівський гамбіт» є Олександр Красовицький. Я прочитав роман. Роман написаний дуже доступною мовою. Він настільки написаний доступною мовою, що його можуть читати підлітки, тобто будь-яка вікова група майже. Неможливо початкові класи ще рано, а от вже підлітки можуть читати і так далі, і так далі. Кожна вікова група знайде в ньому щось цікаве. Він багатоплановий, багатогранний. Тут написано поліфонічний, що таке слово. Воно то взяте трохи з музики, можливо, воно тут і звучить так, як музика. Я б сказав, в першу чергу, як багатогранний роман. Тому що тут і події, які відбуваються в Карпатах, на нашій Гуцульщині, тут і події, які відбуваються в Поліссі. Тут і події, які відбуваються в Центральній Україні, тут і події, які відбуваються в Східній Україні. І зрозуміло, що центральним мотивом цього роману є «Енергодар». «Енергодар» – особливо Запорізька атомна станція, яка найбільша в Європі, яка зараз знаходиться в полоні росіян. І якраз через героїв головних формується і показується, і ми бачимо психологію людей, які лишилися енергодари. Особливо енергодари зараз, які знаходяться в Україні. І саме це захоплює надзвичайно. Багато тут епізодів я знайшов тих, що вже, думаю, що це Петро Михайлович, використав їх. А так автор і собі робить книжку. Колись у мене був колега, ми сиділи, і Петро Михайлович був присутній. Він розказав одну ідею там про Карпати. І про себе, як він дружину свою першу привів з собою і так далі. Я тут читаю, дивлюся, вже щось подібне є. Петро Михайлович часто любить там говорити про такі, як росіяни перекладають
москалі перекладають українську мову. Наприклад, слово «незабаром», що росіяни говорять, а як це зрозуміти? Це «за баром», «перед баром» чи «у барі» «незабаром». Ну, або ще інші, тут є такі епізоди досить трошки смішні, але я шукав і думав, цікаво, бо кожен автор, коли пише роман, він десь сам себе втілює в кубаному герої. Це завжди так. І я думав, де тут Петро Михайлович? Шукав, знайшов. Я його піймав, знаєте, на чому? Він ніколи не розстається з айфоном. В нього завжди цей телефон, і він завжди включений. І я, як голова вченої ради, забороняю, коли члени вченої ради приходять, щоб вони користувалися гаджетом. Але єдиної людині, якій це дозволено, знаєте, є ж особливі люди, це природня Петро Кривенко. І він сидить із своїм гаджетом там. І має, коли хтось зателефонує, він відразу говорить мені, я думаю, що можна я вийду на хвилинку, зараз повернуся. Я вже знаю точно, що вийшов переговорити з гаджетом. Але дивіться, я шукав, хто ж тут головний герой. Тобто, яке псевдо Петра Михайловича в цьому, і раптом заходжу такі слова. Передзвоніть пізніше, сказав тонкий у слухавку і вимкнув телефон. Ну, думаю, це він просто йому підсвідомо. Він ніколи його не вимикає. Не вимикає ніколи, а тут раптом він написав, що і вимкнув телефон. І думаю, це якраз тонкий, це і є Петро Михайлович, який описує себе там в цьому романі. Шановні колеги, я вже тут якраз почав, скоро і закінчу, бо хочу, щоб автори виступалися. І тут передзвонив пізніше, сказав тонкий у слухавку і вимкнув телефон. Можна вас дещо запитати? Це Віктор, головний герой, говорить. Питайте. І він питає, що це за Рінго? Мова йде про Рінго. Це байдуже відповів тонкий. Ну, це Петро Михайлович відповідає. Пісня, якою завершується фільм «Люксембург, Люксембург». Чи вам подобається? Запитав тонкий. І Віктор сказав, можливо, так, але мій Рінго краще, сказав Віктор. Принаймні для мене. Можна послухати. Віктор вимкнув записану в телефоні пісню. Щастя наше вкрала війна, та нас роз'єднати не здатна вона. Я знаю, я подумки тебе до серця пригорну, я в твої очі зазирну, там кохання нашого зоря зійде, і мене до тебе приведе. Що за пісня? Її створили і записали жителі Енергодара, які перебувають в окупації. Доведеться мені, сказав тонкий, поміняти свій Рінго на ваш. Так закінчується цей прекрасний роман «Королівський гамбіт», який я раджу вам всім почитати, тому що він на тему, яка є сьогоднішня. Дякую вам. Приємно вражений кількістю людей в аудиторії. Кожному, хто щось створює, завжди приємно бачити таку кількість очей перед собою. По-друге, мені приємно бути в Острозькій академії, бачити і викладачів, і ректора, і розуміти, що в Україні не так багато вищих навчальних закладів, де головне є традицією навчання, і яка всі ці роки тут утримується. По-друге, я хочу сказати кілька слів не стільки про роман, а взагалі про те, що відбувається в країні. І цей роман виданий якраз для того, щоб читачі трошки розуміли, як там з того боку. Це книжка про справжню історію, яку нам, кажу це тільки в цій аудиторії, бо, може, ніхто не підслухає, наші керівники «Енергоатому» багато чого не можуть сказати про події на Запорізькій АЕС, бо в МАГАТЕ, головній організації енергетичного світу, атомно, кожен четвертий співробітник – росіянин. Там 400 людей працює в Відні, в головній конторі, і 100 з них – це росіяни. Тому навіть в минулому році, 6 червня, на сайті МАГАТЕ з'явився портрет Пушкіна, і було написано, що вони святкують День російської мови, просто щоб зрозуміти, що відбувається.
Коли почалися бойові дії на півдні, то росіяни планували захоплення електростанції. А якщо почитати документи міжнародні, підписані тим же МАГАТЕ, 30-кілометрова зона, ми пам'ятаємо слово 30-кілометрова зона про Чорнобиль, 30-кілометрова зона заборонена взагалі будь-яка присутність військових. Ніхто не думав, що вони можуть використати атомну електростанцію задля введення війни. А там тепер військові склади, там тепер артилерія, там звідти обстрілюється інший берег Дніпра. Вони мали використати цю станцію для, ну, по, в тому числі і по своєму призначенню, але не змогли технологічно це зробити, в тому числі через героїзм тих людей наших, які знаходяться там, яких вони катували, заставляли приймати російське громадянство, погрожували сім'ям, тримали в підвалах, розстрілювали і так далі. Нам вдалося поспілкуватися з частиною людей, які вийшли з російського полону. Ми знаємо набагато більше, ніж є в цій книжці, може це буде якимось ще іншим дослідженням. Але цей текст художній. Цей текст написаний так, щоб його могли прочитати українці, щоб їм було цікаво, а не тільки страшно. І тут величезна заслуга Петра Михайловича, який всю свою ерудицію, знання життя в Україні в різних регіонах вклав в цей твір. Безумовно, його вклад в написання набагато більший, ніж мій. Ну, наприклад, він не грає в шахи, тому якраз шахова тема трошки була від мене. І коли питають, а чому от «Королівський гамбіт»? Бо «Королівський гамбіт» був же такий фільм. Ні, в англійській мові король і королева в гамбіті, вони називаються однаково. Там в фільмі, це по-справжньому, це проблема перекладу, це був ферзєвий гамбіт, по-справжньому, да. А це королевський гамбіт. І шахова історія, як грають і чому грають на дошці російські слідчі і український інженер на шаховій дошці, і чому вони грають спочатку руською партію, а потім королівський гамбіт, це ви можете прочитати в цій книжці. Говорячи про наші книжки, я не можу не розповісти про ту книжку «Світлу», яка стоїть поруч. Це перший том величезного проєкту, за який ми взялися, і в цьому році маємо надію, що читачі побачать і другий, і третій, а може і четвертий. Другий вже зданий редактору. Це історія України, це та частина нашої історії, яку, ну, в радянські часи взагалі не було потрібно показувати. У нас так. Був князь Володимир, потім Ярослав Мудрий, а потім Київська Русь розпалася. Приблизно так ми знаємо цю історію. Ми не знаємо, що це була одна з провідних держав Європи, яка була пов'язана з усім іншим цивілізованим світом, не тільки торговельними шляхами з варяг в греки, а і сімейними узами, церковними спілкуваннями між різними конфесіями, військовими історіями. І ми показуємо взагалі в цій книжці, що одним з центрів того... Одним з центрів цивілізованого світу тоді була якраз Київська Русь. І коли помер князь Володимир, з нашої точки зору, це була країна, в якій не залишилося на той момент одного правителя, який йому наслідував. У нього було дуже багато синів.
Ну, по-перше, оскільки країна була інтегрована в Європу, у нього було кілька дружин, і були дві чеські дружини, одна німецька, одна візантійська, одна з волзьких болгар, одна з варягів. Ну, так було, були інші правила гри, і правитель такого рівня міг мати кілька дружин, чи послідовно це було, чи непослідовно, ми 100% не все знаємо, але ми знаємо, що багато хто з цих синів сидів князями в різних регіонах країни, країна була величезна. Той же Ярослав Мудрий був на півночі в Новгороді, був з тих, хто відомий, Борис, Гліб, Святополк. І вони, знаходячись в різних частинах країни, мали своє уявлення про те, хто буде наступним князем. І Ярослав Мудрий не отримав владу з рук Володимира після нього. Там пройшло між ними багато років. І багато років цієї боротьби. От скажіть, будь ласка, підніміть руку, хто дивився фільм або читав книжку «Гра престолів». Ну, майже половина присутніх. Да? Так от я можу вам сказати, що «Гра престолів» по-українськи була не менш цікава. І ми намагаємося цю «Гру престолів» показати, щоб ви побачили справжню не тільки історію, а побут того часу, одяг, їжу, як їздили тоді в відрядження в інші міста, хто воював, якою мовою спілкувались, які книжки читали, що таке, скажімо, філософія того часу, що таке література, як взагалі створювали книжки, коли не було друкованого слова, в тому розумінні, в якому зараз. Тобто це не тільки історія, це і детектив, це і побута писання і так далі. Повертаючись до роботи з Петром Михайловичем, я вражений не тільки його ерудицією, а його працеспроможністю. Якщо ви будете навчатись не тільки тому, що він розповідає на лекціях, а тому, як він створив стільки і наукових робіт, і художніх робіт, я точно впевнений, що ви будете сучасними людьми. Дякую. Тут вже Олександр Віталійович згадав кілька слів про наш спільний твір, який називається «Смерть у Белестові». Я думаю, що це далеко не останній твір, який стосується Київської Русі, який ми напишемо. Зараз уже готовий другий роман. Він називається «Метушня біля престолу». Я сподіваюся, що найближчим часом він вийде. Ну і далі ми плануємо писати про вбивство князя Гліба, князя Бориса, відомі святі Борис і Гліб, також про завоювання Ярославом Мудрим Київського престолу. Все це було дуже і дуже непросто. Ну, але давайте повернемося до презентованого нині роману «Королівський гамбіт». Уже багато було сказано про цей твір. Я дякую Ігорю Демидовичу за гарні слова і гарну характеристику цього твору. Хотів би сказати, що передусім це все-таки не виробничий роман, хоча там є багато таких виробничих речей, і ви, певно, коли прочитаєте цей твір, зрозумієте, яка різниця між реакторами на Чорнобильській АЕС і реакторами, які є, наприклад, не тільки на Запорізькій АЕС, але й на Хмельницькій АЕС, на Рівненській АЕС і так далі. Річ в тому, що ці реактори, які були встановлені на Чорнобильській атомній електростанції, вони були не настільки безпечні, наскільки є безпечними реактори, які зараз встановлені на більшості українських, ну практично на всіх українських атомних електростанціях. І запас міцності цих реакторів дуже високий. Тому росіяни дуже хитро поступили, коли вони захопили цю станцію. Тут вже говорилося про те, що відповідно до міжнародних документів, зокрема Женевської конвенції, яку росіяни, звичайно, не дотримуються,
передбачено, що в районі атомних електростанцій не повинні вестися військові дії. Це так. Але росіяни прекрасно знали, що Запорізька АЕС, так само, як і Хмельницька, як і Рівненська АЕС, є достатньо захищеними. Навіть коли впаде літак на оцей купол, який прикриває реактор, все одно цей купол витримає. Навіть коли стануться якісь, ну скажімо, поломки реактора, все одно він достатньо захищений. І росіяни дуже чітко розрахували, що вони можуть захопити Запорізьку атомну електростанцію. Взагалі, мені один із працівників, ну правда, не Запорізької атомної електростанції, іншої, дав певні документи, які він знайшов в інтернеті. Ну, звичайно, можна до них поставитися по-різному. Це доповідна записка ФСБ, де говорилося про те, що, власне, росіяни справді планували за кілька тижнів захопити Україну. І тому не дивно, що пан Арестович нам всім говорив, 2-3 тижні і все закінчиться. Справді, росіяни планували за 2-3 тижні захопити Україну. При цьому передбачалося, що будуть захоплені всі атомні електростанції. Була захоплена Запорізька АЕС, далі планувалося захоплення Южноукраїнської АЕС, і ви знаєте, що російські війська рухалися в сторону Южноукраїнської АЕС. І якби на території Миколаївської області їх не зупинили, то хто його знає, що би далі відбулося. Певно, ви чули, саме у березні місяці 2022 року ходили такі чутки, що Білорусія нападе на Україну. І планувалося захоплення Рівненської АЕС. Що стосується нашої, Хмельницької, ну як нашої, біля нас знаходиться Хмельницька АЕС, то планувалися удари по Хмельницькій АЕС і виведення із ладу цієї електростанції. Атомні електростанції в Україні дають приблизно 50% електроенергії. І якщо ці всі електростанції будуть виведені із ладу, фактично відбудеться знеструмлення України. Або, як тепер модно кажуть, блекаут. Хоча мені спеціалісти казали, що блекаут означає дещо інше, ніж те, що ми зараз думаємо, вживаючи це слово. Блекаут – це дійсно повне знеструмлення, коли вже не можна нічого зробити. Ну, насправді планувалося так, що відбудеться знеструмлення України, перестане працювати логістика, відповідно, війська не будуть отримувати забезпечення, і Україна просто-напросто підніме руки. Слава Богу, цього не сталося. І навіть коли була захоплена Запорізька АЕС, вона ще півроку реально працювала на енергосистему України. І мені співробітники атомної електростанції казали, що вони приходили на роботу, відбувалася, ну, така своєрідна перекличка, їм говорили, що ми працюємо в системі, в енергосистемі України. І багато хто критикує керівництво «Енергоатома», Запорізької атомної електростанції за те, що вони не діяли відповідно до інструкцій. Бо інструкції вимагали в такому випадку просто перевести всі реактори в так званий холодний зупин. Тобто реактори працюють, але вони не дають електроенергії. Вони цього не зробили. Запорізька атомна електростанція ще півроку давала струм для енергосистеми України. І, ну, з моєї точки зору, це радше був плюс, ніж мінус. Зараз про Запорізьку атомну електростанцію час від часу з'являється інформація. Ну, от недавно з'явилася інформація, Рафаель Гроссі, керівник МАГАТЕ, заявив, що там якісь дрони вдарили по Запорізькій АЕС. Невідомо, правда, чиї це дрони, чи росіяни, чи українці. Українці, відповідно, кажуть, що це не наші дрони. Росіяни теж кажуть, що це не наші дрони. Але бували випадки і неодноразово, коли росіяни просто-напросто влаштовували провокації.
коли вони спеціально обстрілювали Запорізьку АЕС, щоб звинуватити Україну. І коли на початку вересня 2022 року приїхала вперше делегація МАГАТЕ на Запорізьку АЕС, то росіяни влаштували просто-напросто масований обстріл міста Енергодара і Запорізької АЕС. Для чого це робилося? Для того, щоб налякати місію МАГАТЕ, звинуватити Україну, сказати, що бачите, це українці обстрілюють Запорізьку атомну електростанцію. Під час цього обстрілу низка людей отримали поранення, здається, були навіть загиблі люди. І епіграфом до цього роману ми взяли лист жительки Енергодара, який був написаний саме в перші дні вересня, коли вона пережила цей жах. Ну, справді, страшний лист. Він не повністю наведений, але ми навели уривок із цього листа. Я хотів би, щоб ви уважно послухали і зрозуміли, що ми, слава Богу, живемо відносно непогано. У нас немає війни. Для жителів Енергодара ця війна перетворилася в справжнє пекло. І ось вона пише. Мирні дні. Вони такі однакові, такі схожі один на одного. Робота, домашні клопоти, вечір у колі сім'ї. Це не запам'ятовується, зливається в тижні, місяці, роки спокійного життя. Щось радує, щось ні. Більша частина проходить непомітно. І ось війна. І все. І вже ніколи не буде так, як було. І приходить запізніле розуміння того, як чудово ми жили. Навіть коли було сумно і здавалося, що все йде зовсім не так, як хочеться. Тепер усе не так. І ти розумієш, як чудово було раніше. Але цього вже немає. І кожен день страшний по-своєму. Ми намагалися в цьому романі показати мирне життя Енергодара, яке було до 2014 року. Як розвивалося це місто? І навіть після 2014 року, хоча була війна, і головний герой Віктор воює рік на Донбасі, він пішов в АТО, принаймні близько 400 співробітників Запорізької атомної електростанції брали участь в АТО. Незважаючи на те, що Енергодар – це місто російськомовне, де цілеспрямовано насаджувалася російська культура, русський мір, в тому числі і за часів Незалежної України, місто було доволі патріотичне. І коли воно опинилося без зброї, без захисту, бо вважалося, що росіяни не прийдуть в Енергодар. Але росіяни прийшли, і ось люди виходили практично з голими руками, не пускали росіян. Наприклад, 2 березня, перед захопленням Енергодара і Запорізької АЕС, на мітинг вийшло 10 тисяч людей. Вони вийшли на блокпост. Ну, можете собі уявити, 10 тисяч людей. В самому Енергодарі живе 50 тисяч людей, тобто практично всі дорослі люди, які були вільні, які в той час не працювали на атомній електростанції, вийшли на мітинг. Багато є таких цікавих фактів, і про них ми говоримо в цьому романі, як жителі Енергодара противилися цій російській агресії. Однак проти сили вони не могли встояти. І навіть коли росіяни штурмували Запорізьку АЕС, все-таки спецпідрозділ «Скорпіон», це невеликий був спецпідрозділ, який мав практично лише стрілецьку зброю, ну там були ще у них гранатомети і так далі, вони здійснили, я би сказав так, героїчний супротив. Вони навіть підбили один танк, вони вбили близько 40 цих окупантів, загарбників. Причому це були не росіяни, не тільки росіяни. Штурмували Запорізьку АЕС переважно жителі Північного Кавказу. Вони, власне, і здійснювали окупацію Енергодара. Причому робили страшні речі. Страшні і різні речі. І про них теж ми говоримо у своєму романі. І ми показуємо, там розповідається про одну молоду сім'ю.
ну, така собі нормальна молода сім'я. Так, у них виникають певні конфлікти, певні непорозуміння. Часто ці конфлікти і непорозуміння, ну, скажімо так, викликані певними політичними розходженнями, тому що головний герой місцевий, він із Енергодара, Віктор, його дружина Вероніка із Севастополя. Зрозуміло, в Севастополі зовсім інакше дивляться на події в Україні і так далі. Ну, і на ґрунті цього між у цього молодого подружжя виникають такі своєрідні конфлікти, але війна їх примиряє. Вони вирішили, що треба триматися разом в цій непростій ситуації. Ну, завершується роман таким собі хеппі-ендом, коли герої, якщо це можна назвати хеппі-енд, все-таки вибираються з Енергодара. Там, це, до речі, цілком була реальна історія, і ну, вона в художньому плані описується, коли герой попадає на так званий підвал, де з людей робили зомбі. Це робив спецназ однієї Північно-Кавказької республіки, коли людей дійсно доводили до такого стану, що людина вже ну, просто виконувала накази. Казали, лягай, ти лягаєш, роби те-то і те-то ти робиш. Ну, як це вони робили, тут теж так трохи описується. Цих людей, які опинялися на цьому підвалі, як правило, вбивали. Ну, дехто все-таки залишався, але деяких із них вбивали. І мені розповідали цілком реальну історію, ну, на жаль, ця людина не пішла на контакти, я розумію, тому що ці люди, які пережили окупацію, вони знаходяться часто в доволі такому поганому психічному стані. Ну, але мені розповіли цю історію, і ми використали її в романі. Коли людину після цього підвалу вирішили вивезти за місто, його спочатку почали лякати, що його розстріляють, але він не пішов на співпрацю, і тоді його вирішили розстріляти. Ну, але п'яні Ваньки переплутали кулі, взяли з собою гумові кулі, бо їм давали гумові кулі для того, щоб розганяти демонстрації чи мітинги в Енергодарі. А під час окупації Енергодара було принаймні 3 мітинги, чи навіть, я би сказав, 4 мітинги, які мали такий антиросійський характер. І ось ці солдати стріляють гумовими кулями в цю людину, він втрачає свідомість, бо все-таки це сильні удари від гумових куль, він падає в яму, вони кидають його, він зв'язаними руками із мішком на голові. І ось уявіть собі, наскільки сильна сила волі, ну, скажімо, бажання жити, і фізична підготовка була цієї людини, що він через певний час прийшов до свідомості. Він виповз із цієї ями, незважаючи на те, що у нього зв'язані руки, що у нього мішок на голові. Він доповз до траси. Там його підібрали знайомі, завезли в Енергодар, віддали дружині. Дружина відходила його, дружина лікар. Вона дістала справку, що чоловіка, довідку, що чоловіку треба робити операцію. Вивезла через блокпост. Це було дуже непросто. Вона змушена була цим Ванькам на блокпосту дати хабар. Взагалі, з допомогою хабаря багато що там вирішувалося з цими російськими солдатами. І ось вона вивезла цього чоловіка із Енергодара. І, власне, тут теж описується ця історія, правда, вона в дещо такому м'якшому вигляді, але ну, це були реальні факти, і таких страшних реальних фактів дуже багато. Ну, але я сказав, що роман все-таки завершується таким собі хеппі-ендом. Герої опиняються в Нетішині, справді зараз в Нетішині є, ну, умовно назвемо, така велика енергодарська діаспора. Мені доводилося зустрічатися з цими людьми, спілкуватися. Ну, багато вони мені чого розповіли. І я вам на завершення прочитаю один невеликий уривок з епілогу. Ігор Демидович уже зачитував про Товстого і Тонкого. Ну, але це таке. І ось герой
і Галоїня переїжджають до Нетішина, вони тут купляють землю, будують собі будинок, вже вони збираються тут осісти остаточно. Ну і справді я знаю таких людей, які в Нетішині чи в навколишніх селах переїхали з Енергодара. Так, у них були певні заощадження, гроші, вони купили собі, купляють, дехто із них, хто має кошти, купив будинок. Там недобудований, наприклад, будинок, добудовують його, намагаються осісти тут. Так само і ці герої. Нетішин, здавалося, жив мирним життям, але лунали сирени повітряних тривог, а іноді пісня плине кача. І вишуковувалися люди, проводячи в останню путь воїнів, жителів міста, що загинули на війні з Росією. Ну, певно, знаєте, що і наш один викладач Семенович, який жив в Нетішині, теж загинув. І теж його там ховали і включали оцю пісню «Плине кача». У Семісінському центрі встановлено стенти зі світлинами загиблих. Поряд з ними майоріли синьо-жовтий і чорно-червоний прапори. Коли Віктор, а це головний герой, побачив останній, то стало йому трохи незвично. Сказав тьоті Наді: «У нас в Енергодарі поряд з українським прапором був прапор Євросоюзу. Вона знизила плечима. Хто знає, який прапор краще охороняє». Одного теплого весняного дня Віктор, Вероніка та Ігорюк, узявши тьотю Надю і дядю Валеру, поїхали до Рівного. Це від Нетішина трохи більше півсотні кілометрів. По дорозі заїхали в Острог, старовинне місто із замком, фортечними вежами і академією, яка, кажуть, була першим вищим навчальним закладом у Східній Європі. У москалів школа такого рівня з'явилася більше, ніж 100 років після заснування Острозької академії. Зайшли в музей цієї вищої школи. Віктору запам'яталася розповідь про князя Костянтина Івановича Острозького, який у 1514 році розгромив московитів у битві під Оршею, тим самим порятувавши Білорусі і Україну від нашестя. Він ще, пригадалося Вікторові, Вінницю розбудував. Ну, а в романі є там один епізод, коли герої приїжджають в Вінницю, їм там розповідають, що так, Вінницький замок був побудований князем Костянтином Острозьким. Ну, не тільки Вінницький замок, але й багато інших замків, але в тому числі і Вінниця. І не лише Вінницю, але портрета цього князя немає на українських купюрах. А якби були, наприклад, замість Богдана Хмельницького, який повів українців під Москву. Та відмахнувся Віктор від такої думки. Треба просто дякувати нашим воїнам за відносно мирне життя. З'їздили в Рівне, відвідали там Сергія, сина тьоті Наді, дяді Валери. Згадали далеке минуле кримське. Чи спілкується Вероніка з батьками? Нечасто. І то переважно з матір'ю. Усе ж таки батьки, але тепер вона з ними на різних планетах. Її планета тут, її чоловік. Коли поверталися назад і в'їхали в Острог, перед очима Віктора та його супутників відкрився краєвид на Хмельницьку АЕС і Нетішин. Це йому нагадало те, як він не раз, прямуючи авто із Запоріжжя, з'їжджав з гори біля Балок, це таке село біля Енергодара, а перед його очима відкривалася панорама Енергодара. Ностальгія. Ну і справді, деякі мені жителі Енергодара, які поселилися тут, в Нетішині, казали, що от коли вони з'їжджають з цієї гори в Острозі і відкривається вид на Хмельницьку АЕС, на Нетішин, то у них виникає така своєрідна ностальгія, і вони згадують свій Енергодар, в який вони, можливо, колись і повернуться. І казали, що от коли ми їхали з села Балок, а це село майже біля самого Енергодара, то ми теж з'їжджали з гори, і перед нами відкривався вид на Запорізьку АЕС і на Енергодар. Так само, мовляв, і ми тепер, коли з'їжджаємо в Острозі із гори, і перед нами відкривається вигляд на Хмельницьку АЕС, на Нетішин, ми згадуємо своє місто. Ну, ось такий вийшов роман. Він вже продається. Олександр мені сказав, що вчора перший день був продажу. На сайті десь 40 чимось примірників передбали. Це
вважається досить непоганий показник. Ну, будемо сподіватися, що Роман викличе зацікавлення і люди будуть його читати. Так, і при чому Роман вийде, він вийшов українською мовою, але також є уже переклад англійською мовою. Правда, там його ще доробляють, редагують. Ми сподіваємося, що в травні місяці Роман вийде англійською мовою і буде поширюватися і в країнах Західної Європи. Європи взагалі.